Останні дні для російської військової авіації стали справжнім випробуванням. Те, що ще недавно здавалося поодинокими інцидентами, зараз дедалі більше нагадує системну кампанію. Вибухи на аеродромах, пожежі в ангарах, знищена або ж пошкоджена авіаційна техніка далеко від лінії фронту. І все це не на передовій, а в глибокому тилу ворога. Вітаю вас на каналі Newsroom. Якщо вважаєте такі розбори важливими, підтримайте відео вподобайкою та підпискою. А ми спокійно і по суті розбираємо, що відбувається. Удари по літаках ще до зльоту. За наявною інформацією, Служба безпеки України провела серію результативних атак по російських військових аеродромах, як у тимчасово окупованому Криму, так і на території самої Росії. Ключовий момент – удари завдавалися по літаках, які готувалися до бойових вильотів. Тобто, мова не про випадкові пошкодження, а про виведення з ладу авіації ще до того, як вона підніметься в повітря. За даними відкритих джерел, ураження здійснювали далекобійні ударні безпілотники Центру спецоперацій «Альфа». Бельбек, повторна атака і серйозні наслідки. Один із ключових епізодів – повторний удар по аеродрому Бельбек у Криму. Повідомляється про знищення двох винищувачів Су-27, ураження літака, який перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом, пошкодження диспетчерської вежі. А це вже серйозний удар по організації польотів, а не просто по техніці. Орієнтовна вартість втрат – десятки мільйонів доларів. І це лише підтверджені епізоди. Системність замість разових ударів. Ви знаєте, тут важливо інше. Це вже не перша і не друга атака на цей аеродром за короткий проміжок часу. Раніше там вже були уражені радіолокаційні станції, системи протиповітряної оборони, винищувач Міг-31 з боєкомплектом. І це вказує на послідовну тактику спочатку осліплення і послаблення захисту, а потім удари по авіації. Саме так зменшується військовий потенціал противника у регіоні. Вибухи по всьому Криму. Паралельно ж надходили повідомлення про вибухи в районі Джанкоя, Керчі, аеродрому Гвардійське. Місцеві мешканці фіксували роботи російської протиповітряної оборони, стрілянину та вибухи над литовищами. І знову мова не про фронт, а про тил. Це змушує російське командування перекидати протиповітряну оборону, здійснювати логістику, тримати авіацію в постійній напрузі. Окремо, до речі, варто згадати аеродром у Новофедорівці. Там, за даними Служби безпеки України, повністю знищено винищувач Су-30СМ. Ще один такий саме літак пошкоджено. Уражено бомбардувальники Су-24. Ціна одного Су-30СМ від 35 до 50 мільйонів доларів. І це не просто гроші, це обмежений ресурс, який Росія не може швидко відновити. На тлі масованих атак безпілотників стаються і показові інциденти. За словами представників військово-морських сил Збройних сил України, під час нічної атаки над Кримом російські сили протиповітряної оборони збили власний винищувач. Попередньо це Су-30СМ. Причина проста. Перевантажені системи, паніка, хаотична оборона. Це ще раз підкреслює. Інтенсивні атаки дронів ламають систему управління, а не лише знищують техніку. Далі Ростовська область. У районі Таганрога пролунали нові вибухи поблизу аеродрому Таганрог-Південний, де раніше вже були уражені військові літаки. Особливої уваги заслуговує інформація про ураження літака А-60, так званої летючої лабораторії, яку Росія використовувала для випробувань лазерних систем. Цей літак глибоко специфічний і штучний екземпляр, який не має серійного виробництва, базується на переробленому Іл-76. Використовувався для експериментальних програм. Втрата або пошкодження такого борту – удар по науково-військових амбіціях, а не лише по авіації. Військові експерти звертають увагу на ще один момент. На авіабазах, які потрапляють під удари, перебувають стратегічні бомбардувальники Ту-95МС.
Ці літаки давно вичерпують свій ресурс, мають конструкційні проблеми і не завжди піднімаються в повітря під час тривог. Причина перезавантаження крил після модернізації під ракети Х-101. Фактично, Росія змушена ремонтувати те, що вже не підлягає повноцінному відновленню. Серії вибухів фіксувалися і в Рязанській області, районі аеродрому Дягілєво, Морозовську, Саваслейці. Саме там базуються Ту-22М3, Ту-95МС, Міг-31К, носії кінжалів. І кожен такий удар – це не просто пожежа. Це зірвані вильоти, перенесені атаки, додаткове навантаження на логістику. Авіаційні експерти ж насправді відкрито говорять, Росія не здатна повноцінно відновлювати стратегічну авіацію. Нові літаки не будуються з нуля. Використовуються радянські заготовки, старі двигуни, залишки комплектуючих. Навіть нові Ту-160 – це, по суті, реанімація старих корпусів. І кожна втрата зараз – це мінус, який не перекривається виробництвом. Ми бачимо не хаос, а логічну картину. Системні удари, тиск на тилову авіацію, скорочення ударних можливостей ворога. Це не означає, що загроза зникла, але це означає, що ціна кожного російського вильоту зростає. Якщо вам важливо розуміти, що відбувається насправді, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom. Підтримайте канал і поділіться цим відео. Напишіть у коментарях, з якого ви міста, або ж країни, або ж населеного пункту дивитеся і як ви конкретно оцінюєте ці події. Я дякую, що були з нами до кінця. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще, звичайно, не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною. 5, 10, 50, 100, 200, 500 тисяч гривень. Повірте, друзі, кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, бережіть своїх рідних і побачимось тут, на Ньюзрумі.